Стінг уже закріпив за собою статус легендарного співака, а тому може дозволити собі тривалі перерви. Однак британський музикант нарешті зрозумів, що 10 років студійної відпустки багато навіть для нього, і більш затяжний тайм-аут шанувальники можуть йому не пробачити. Щоб висловити любов до своїх фанів, а також реалізувати накопичені за весь цей час музичні ідеї, Стінг у найближчі тижні приступить до запису нової платівки «The Last Ship». Її назва точно повторює назву мюзиклу, над яким артист працював протягом останніх 2 років. У ході спектаклю про кораблебудування у Великій Британії глядачі почують близько 20 треків, більшість із яких Стінг взяв зі свого альбому «The Soul Cages» 91-го року виходу. Звісно ж, рокер не міг обмежитись лише старим матеріалом і включив до музичного оформлення мюзиклу ще й новий. Зокрема, трек «The Last Ship», який стане заголовним у його театральній постановці. Таким чином, саме вона надихнула Гордона Самнера приступити до запису повноцінного студійного альбому. До нього увійдуть треки, які прозвучать у мюзиклі, а також ті композиції, які співак приберіг спеціально для лонгплея. Уже відомо, що в наповненні альбому меломани зможуть почути композиції під назвами «And Yet», а також «Dead Man's Boots». Презентувати свій студійник Стінг планує не пізніше цієї осені. Адже навесні наступного року на бродвейській сцені має відбутись прем'єра вищезгаданого мюзиклу. Нагадаємо, останній на сьогодні лонгплей рок-виконавця вийшов у вересні 2003-го. Тоді він зумів піднятись до 3-ї сходинки британського хіт-параду «Billboard 200». Пізніше Стінг випустив іще 2 альбоми, однак вони не стали номерними. Один із них був збіркою різдвяних пісень, а інший – переспівом композицій інших авторів. I set off running to wake from this dream.